какаешь. Катай, катай. Что, мам? Берите, отбивни їжте. Я ж сіла, бо що батькові нема де сісти. Да? Сідає там на мамине місце. У нього є кабінет. Де це ви так цього рушника вдали? Я накривала тісто ним. А чого, чайної немає? Візьми там десертну з длинним держаком. З длинним держаком. Mm-hmm. Будеш казати, чи нормально, чи ні? Рогалики нормально. Все, о, бля, ба, воно ж сипається. То це в мене не витече, воно ж хорошо. Да? Конечно. Ні, я взагалі кажу, просто великий корж зробила. Розсипається, чуєш? З ложки отак бачиш сипиться? Да, да, давай, давай. А я по-другому не можу його зробити. Давай, не спішиш ти, отак. Хочу сразу так бач перевернути, щоб воно менше розсипалося. Угу. А то так ручкою йде. Угу. А ми їх будемо чимось мазати, щоб блистіли, чи ти не хочеш? Я не хочу, бо я не люблю те яйце. А якщо хочеш, то... А ти ванільки додавала? А чуєш, як пахне на всю хату? Куди, в тісто чи сюди в горішки? В тісто. Воно, що можна в горішки, ну, буде гірке, не воно. Чого буде гірке? Ну, воно буде гірчить тоді. Так? Да? Ну так, да, як багато ванілі, то буде гірке. Не знаю, я бабу сиплю, скільки той ванілі, думав, все. Мені воно так пахне. Угу. Це ж мені польська мама привезла. Це я не багато ложу? Ні-ні. Та що його мало, щоб тут? Горіх. Не буде, що там їсти, що не вагалику. Тут можна більше, може, ні? Да. Ну все, давай добавь, якщо хочеш. Все. Ти вмієш скручувати? Ні, звісно. Ну давай бабушка покаже. Я зараз один попробую, а ти скажеш, чи нормально, чи ні. Давай я покажу. Отак от, треба брати аж отакою ж туди, де кучка кінчається. А така де кучка. Давай ти мені покажеш. Ага, отак всередину. Ну я поняла. Але ж тісто дуже м'яке і липне. Боже, в мене прилипає. Ти та щільніше бери зачу. В мене прилипла рука. Я... Не могла б, бо щільніше, бо тут прилипло все. Хорошо. Ти просто котик. Як... Та він липкий такий, що це таке? Бо дуже тісто зробила. А ти? Ти не... А жожон цього, давай. Мало насипала, може. Да. Та ти невірно скрутила, дай. Невірно, що це скрутила. Та він уже й не скрутиться. То таку заліпи його заліпухами. То це ж заліпаєш заліпухами. Хотіла, як вуче. Ну, ба. Ні, то ти при чому тут? То просто ж, ти ж дитина, хіба ти її одробиш. Ну, нічого, видно, що моя заліпуха буде лежати така. Вони і мені ось липнуть у пальці, бо дуже м'яке тісто є. О. Може тут ці поскручі потім положиш? А також, щоб не мішали. А. М'якеньке тісто у нас вийшло, так? Да? Дуже м'якесеньке таке, не знаю зараз, яке воно буде. А горішки ще буде на одну партію, чи це просто вже буде їсти? Є, я ще намилю. Тісто чи горішки? Горішки. А, ще є ж тісто, точно. Їх не обов'язково завертати, але я завертаю. Да, воно б розсипалося, я думаю, є. Ні, воно ж це ж не варення. Заліпуха, мені. Тебе теж вийшла заліпуха, як у мене, так? Да? Да. А що ти казала, що в тебе цей раз м'яке вийшло, а взагалі не виходило? Я його ж не дуже на... Місила? Так, да, щоб воно не було забите. Ай, як мати вже спекла, давай. То ми бери, їжте це. М'ясо їжте. На що воно? Воно... О, висипається все. Бо всі горішки висипали. Ти вже все виймаєш? Так, да, так. Да. Гарні, так? Да? Так. Да. Thank you.